Медичний проєкт, який реалізують спільно американські та українські лікарі на Закарпатті, презентували в Ужгороді. Його назва Феміна. Він народився якось так раптово, тому що нещодавно ми відправляли обладнання у дитячу лікарню з Австрії, яке нам надали австрійські лікарі. І між тим обладнанням було кольпоскопічне крісло, дуже якісне і дороговартісне. І ми зрозуміли, що ми повинні з цим щось робити, тому що воно повинне працювати для України, для жінок. Аби всі українки, які не мають фінансової можливості, все ж могли пройти первинний якісний гінекологічний огляд з усіма дослідженнями безкоштовно, така мета проєкту. І вже з'явилися партнери, які допоможуть на благодійних засадах реалізувати це на Закарпатті. Хоче допомогти Астрадія, вона буде безкоштовно виконувати для всіх жінок ці аналізи, а лікарі будуть безкоштовно оглядати та брати різні аналізи. Перші півроку проєкт буде реалізований силами благодійного фонду «Серце до серця», а далі підключаться іноземні партнери, які зацікавилися співпрацею у медичній сфері. Вони могли бути осторонь, як і всі решта громадських організацій. За допомогою, насправді, нашої міжнародної зонти ми змогли за цей час зробити надзвичайно багато. Протягом 20 років, як ми співпрацюємо з Україною, усі зусилля актуальні як тоді, так і зараз. Коли я вперше приїхав у 2001 році як представник Zonta International, потреби і можливості були аналогічні сьогоденним, як в Україні, так і в Америці. Тож моя основна ціль тут – подальше налагодження співпраці і сприяння роботі лікарів, які приїхали, а саме Абрін та Джон, у рамках міжнародної медичної відповіді. Підбобер говорив про фінансову підтримку, обмін досвідом між лікарями, боротьбу з насильством жінок. А двоє американських лікарів вже в Ужгороді та готові допомагати українкам. Маємо честь відвідати Україну і зустріти колег. Дякуємо за цю можливість організації «Серце до серця», яка є приймаючою стороною, та «Зонті», а також «Піту», адже ми всі є партнерами. Ми вже тиждень тут і мали можливість познайомитися з тим, як працює система охорони здоров'я, зокрема в напрямку гінекології. Зрозуміли проблемні ділянки і хотіли би допомогти підвищити цінність здоров'я жінки та важливість превентивних заходів. Основна наша ціль – підвищити якість і надати менторську підтримку лікарям, а також зробити можливим і доступним якісне медичне обстеження. Наша позиція в співпраці – це взаємодія в кількох напрямках, аби врешті-решт їх посилити і був хороший результат. Ми оптимістично налаштовані та маємо певний ентузіазм з приводу співпраці тут. Бо ми бачимо, що є можливості, бачимо, що є потреба і переконані, що з часом це буде рости і рости, і матиме свої плоди. А ще хочу наголосити, що у Сполучених Штатах Америки Україну розцінюють як символ непокорності і незламності, впевненості та мужності. Тому ми були, є і будемо з вами та підтримуємо вас. І це буде довгострокова співпраця. Американські лікарі сприятимуть якісному наданню гінекологічних послуг та долучаться до навчання і підготовки майбутніх медиків.